Тролейбус К-1205. Тутешні називають його літаком «Ан». Розробили його спеціально для Черкас в конструкторському бюро імені Антонова. Виходить на лінію «Залізний кінь» лише у години пік – вранці та ввечері. Оцей красень, київський тролейбус – це гордість нашого підприємства. За майже 15 років цей тролейбус ні разу не ремонтувався по кузову. Таких вже не виготовляють, шкодують майстри. Це перший і останній на всю Україну. Зразок нового тролейбуса. Сьогодні відбулася його урочиста передача київським експлуатаційникам. Взагалі, це дітище двох батьків – Київського авіаційного заводу і науково-технічного комплексу «Антонов». Цей тролейбус поєднав у собі пріоритетність конструкторської думки з високими авіаційними технологіями. Його по праву можна назвати алюмінієвим. А з цього виходить, що маса тролейбуса на 2,6 тонни менше, аніж традиційного металевого, що дозволить взяти на борт на 30-40 пасажирів більше. А взагалі його міськість – 202 пасажира. Він на 15% економить витрати електроенергії, корозостійкий, довговічний. Його моторесурс діє 18 років, а не 10, як сталевий, і багато інших переваг. У рік намічається випускати до 300 таких машин, що вирішить проблему міського транспорту в Україні. Ми зможемо достойно виконати цей соціальний заказ. Ми в октябрі місяці заложили десь перші деталі, в октябрі місяці прошлого року. Менее чем за год мы создали первый троллейбус, который сегодня вам презентуем и показываем. Наш троллейбус, он может быть сегодня конкурентоспособным. Першими пасажирами тролейбусу київські стали журналісти, що брали участь у прес-конференції. Привет, дай.
сегодня поставлены в удостоверение водителя. Сейчас я вам штамп поставлю, что можно ездить. Отлично. Так, надо бить. Все. Не зараз, начальник службы РУ. Не впиши его в это, в ветровое стекло. Мы ж Тут вже навіть важко зорієнтуватися, хто ж не має пільг. Так що будемо їздити. У структуру. Не розмалювали б собі під рекламу, але грошики заплатили. Хороша висока. А як? Слідуючий раз. Ви на всяку беріть, а ще раз кури. Тільки раз і хай пише. Рекламу, так? Теж добутки від неї повинні поступати сюди. А Бог з ним хоча б на краску. Говоримо за елементарні речі. Да. Навіть зараз учасникам панові дозволимо, оскільки нас вже загнали так, що грошей нема, навіть всім учасникам дозволимо розписатись на тролейбусі, але перед цим гроші заплатили. Ми його покрасили. Тільки заплатити. Тут був начальник тролейбусного управління, там Луганська є чи ні? Немає з Луганська. Але гроші заплатити. Зараз треба шукати гроші, як ми не хотіли. 20 років вони нас пройдуть. Якщо в нього мотор один мільйон, а кузов, то їм, мабуть, не хватить йому життя, щоб як розпочати. А на Рафіку проходить без проходу тут розуміється? Вольво, кузов в автобусі, нержавіща сталь. Кузов. Такий старий, як тут деякі представлені моделі, але це визначна модель для міста Києва і для нашого Черкаського управління. Це київський тролейбус. Гордість Києва, гордість авіаційної галузі нашої держави, гордість НТК імені Антонова. Бо саме на цьому підприємстві була розроблена ця машина. Там, де виготовляють літаки «Мрія», «Руслан», виготовили цього красення. Тролейбус має алюмінієвий кузов, який витримує великі навантаження, погодні умови і може експлуатуватись більше, ніж 20 років. У Черкасах представлена і експлуатується схожа модель
тільки інша модифікація. Тролейбус Київ 1205. Прийшов у нас він в 96-му році і експлуатується по цей час. Я в этом городе бываю очень редко, и вот приехал на какие-то часы. Со мной гитара, чемодан, сирень и ветка, и сердце полное загадочной мечты. Моя знакомая живет на Бессарабке, нас разделяют километры и года. И я ношу в своей потрепанной тетрадке лишь для нее одной понятные слова. Киевлянка, киевлянка, киевляночка, ни путана, ни воровка, ни цыганочка, а простая украиночка красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая. Пока звонил я к ней с бурлящего вокзала, мой чемодан уплыл куда-то навсегда. И вот осталась у меня одна гитара, сирень, ветка и открытая душа. И я пошел туда пешком на Бессарабку, пустой и нету ничего, кроме любви. Украли все и даже старую тетрадку, и для нее писал какие-то стихи. Киевлянка, киевлянка, киевляночка, ни путана, ни воровка, ни цыганочка, а простая украиночка красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая. Она открыла дверь, и я упал в объятия, и утонул в глазах момент, пошел я в путь. И ощущал, я через река. Что опоздал, что муж вернется и со мною начнет тяжелый и ненужный разговор. Киевлянка, киевлянка, киевляночка, ни путана, ни воровка, ни цыганочка, а простая украиночка красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая. Простая украиночка красивая, киевлянка, киевляночка строптивая. А простая украиночка красивая, киевлянка, киевляночка строптивая.